нашого генштабу, Бахмутський напрямок залишається однією із найактивніших ділянок фронту. Зокрема, у Соледарі залишаються наші позиції. Ми ведемо по ворогу постійний вогонь, не даючи йому спокійно закріпитися. Про це розповів речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий у коментарі нашим колегам з громадського. Упродовж доби на Бахмутській ділянці фронту було 240 обстрілів та 30 боєзіткнень. За словами Череватого, українські військові знищили 294 окупанти та поранили ще 279. Ну і, власне, багато зараз розмов точиться із приводу Соледара. Чи вдалося там повністю захопити увесь населений пункт росіянам, чи вдалося їм там закріпитися? Однак ось чуємо офіційну відповідь від нашого речника Східного групування. Постійно і там залишаються, зокрема, наші підрозділи, контролюють певну частину населеного пункту, постійно ведуть вогонь по противнику, які просто лізуть дійсно як ті мурахи. Ми постійно їх вибиваємо звідти, ну і не даємо, звичайно, що закріпитися у Соледарі нашому ворогу, вагнерівцям, чи хто б там взагалі не наступав і не штурмував.